Що, дівчат, готуємо таку смакоту? Дивіться далі. Форми добре змазуємо вершковим маслом. У мене готове пісочне тісто з магазину. Розділила на 12 квадратиків, так як у мене 12 штук поміщається у формочку. Додаю по пів чайної ложечки смородиного варення. Зверху ще потрішки дам горішків. Ось поклала всіх. Тепер роблю начинку. У мене вершки такі подвійні, досить жирні, 300 мг. 150 г цукру і одне яйце, і ложка крохмалю. Збиваю все до однорідної маси. Наливаю в кожну корзинку всю масу. І ставимо зверху ще мигдальними пластівцями потрясла. І ставимо у духовочку. Десерт з таким вершковим, гляньте, всередині. Дуже ніжний всередині ці вершки і варенячко. Дуже смачно. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь.